Вбивча недбалість. Хто винен у тому, що пожежа в Одеському коледжі перетворилась на смертельне пекло? І чи будуть зроблені висновки з цієї трагедії? Злив труби. Як перезавантажували Держбюро розслідувань? І чи почнеться тепер справжнє полювання на нечистих на руку чиновників? Ера безкарності. Чому наростає хвиля замовних убивств і замахів? І як просуваються розслідування найбільш резонансних справ? Квартирне питання у великій політиці. Чому влада заплющує очі на протести обурених інвесторів? І якою кризою загрожує обман десятків тисяч вкладників Укрбуду? Добрий вечір, в ефірі «Подробиці тижня», як завжди, з Олексієм Ліхманом. Починаємо, на жаль, із трагічної новини. Зросла кількість загиблих у страшній пожежі в Одесі. Їх уже четверо, за офіційною інформацією, але у ЗМІ повідомляють, що знайдено ще одне тіло, відповідно, жертв, ймовірно, п'ятеро. І сказати, що ця цифра остаточна, поки теж не можна. Рятувальні роботи ще тривають, адже досі невідома доля більше як 10 людей. Життя ще 18 зараз у руках медиків. Правоохоронці вже оприлюднили перші версії, чому виникла пожежа у коледжі і, найголовніше, чому постраждалі опинилися фактично сам на сам із вогнем. Чи могло жертв бути менше? Андрій Анастасов з'ясовував, хто має відповісти за таке вбивче недбальство. Ранок середи, центр Одеси, палає шестиповерхова пам'ятка архітектури. Вогонь охопив площу в 4 тисячі квадратних метрів. Майже половину будівлі займає державний коледж економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу. Саме тут, на третьому поверсі, розпочалася пожежа. Полум'я стрімко нищило дерев'яні перекриття. Більше 200 студентів та викладачів опинилися у пастці. Не було ніякої тривоги, не було сигналів, і вони там навіть не знали про те, що був пожар. Вони почали спускатися і не могли, і вже залишились там. Декого з пожежі виводили рятувальники, дехто проривався крізь вогонь сам, а хтось у паніці вистрибував із вікон. Сигнализация не сработала, преподаватели не оповестили детей. Дети, по-моему, до последнего сидели, пока уже запах гари не почувствовали. Звонили родителям, кричали: «Мама, я тебя люблю». Постраждали 32 людини. В них опіки, переломи, отруєння продуктами горіння. Більшість й досі у лікарні. Двоє співробітників ДСНС у важкому стані. Майже відразу стало відомо і про першу жертву. Це 17-річна студентка коледжу Ксенія Бабенко. Дівчинка, яка випрыгнула з вікна, поступила в крайне тяжелому стані, в агональному стані. Несмотря на проведення реанімаційних мероприятий, вона скончалась у нас в лікарні. Більше 10 людей наразі вважаються зниклими безвісти. Це персонал та студенти коледжу, а також працівники сусідніх установ, інститутів морської біології та археології. Христина Коломієць шукає свого брата Кирила Трофімчука. Під час пожежі 16-річний хлопець зателефонував матері, сказав, що задихається, та попрощався. Я не можу зараз підбирати слів. Він є, він жив, я в це вірю. Рятувальники розбирають завали, роботи тривають і вдень, і вночі. Напередодні знайшли тіло другої загиблої. Це викладачка коледжу Ганна Бортюк. А сьогодні знайшли ще тіла двох. Їхні особи встановлюють. Поліція вже назвала ймовірні причини пожежі – умисний підпал чи несправність електропроводки. Відомо, що першу вогонь побачила одна з працівниць вишу у своєму кабінеті. Дві розетки було включено через провод багато іншої техніки, ну, як вона повідомила, комп'ютер і принтер. От, і саме десь цієї стіни вона побачила і задимлення, а потім вже возгорання. Одеський громадський діяч Артем Булгаро – випускник саме цього коледжу. Він розповідає, навчальні приміщення були вкрай небезпечні. Дерев'яні балки перекриття, неробоча сигналізація, відсутність плану евакуації – все це і призвело до таких наслідків.
очень узкие коридоры, на стенах вагонка, на полу линолеум. Это все очень быстро возгораемые, скажем так, материалы, которые выделяют при горении опасный для жизни и здоровья газ. Не было огнетушителей. Пожарного гидрант, сам рукав отсутствовал. Отдельное внимание хочу отвести к пожарному выходу. То есть он как бы есть, но по факту его нет. Он постоянно был закрыт. Коледж підпорядкований Міністерству освіти. Не на камеру працівники розповідають. Кілька років просили відомство профінансувати ремонтні роботи, але їм відмовляли. В Міносвіти знизують плечима. Немає коштів. Бюджетне асигнування на капітальні видатки, на жаль, настільки малі в національних масштабах, що досить важко дійти в даному випадку до абсолютно кожної точки, яка потребує, безумовно потребує серйозних вкладень. Одне з головних питань, в якому стані у коледжі перебувала система протипожежної безпеки, але відповіді немає. Виявляється, служба з надзвичайних ситуацій востаннє перевіряла заклад ще у 2014 році. Тоді виявили недоліки, але чи усунули – ні. Ніхто не проконтролював. Чому так? Начальник управління посилається на мораторій щодо перевірок і надзвичайне навантаження інспекторів. Дуже багато пожеж і за нас і пожеж, після яких потім робляться виставки і дається доручення перевірки тих або інших об'єктів. Кількість людей не дозволяє на сьогоднішній день перевіряти ці всі об'єкти. Тобто не перевіряють об'єкти, тому що трапляються резонансні пожежі, а вони трапляються, тому що немає перевірок. Коло замкнулося. За останні два роки це вже четверта масштабна пожежа в Одесі. Раніше сталися трагедії в дитячому таборі «Вікторія», психіатричній лікарні і в готелі «Токіо Стар». Христина Коломієць, яка продовжує шукати свого брата, благає посадовців розірвати це коло. Пожалуйста, хватайтесь, гибнут просто дети, просто гибнут из-за того, что кто-то проплачивает деньги за эту пожарную безопасность. А все прекрасно знают, как это делается. Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів протягом місяця перевірити стан пожежної безпеки в дитячих садках, школах та інших державних закладах. А уряд створив комісію з розслідування причин одеської трагедії. Про результати вона має доповісти до 20 грудня. Андрій Анастасов, Богдан Вербицький, Ігор Міханошин. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер», Одеса. Завтра президент України збирає Раду національної безпеки та оборони на закрите засідання, щоб обговорити підготовку до зустрічі в нормандському форматі. Лідери України, Росії, Франції та Німеччини побачаться в Парижі вже в понеділок. І не буде перебільшенням сказати, що це зібрання стане центральною політичною подією грудня для нашої держави. Володимир Зеленський півроку намагався домовитися про ці переговори. Впевненості, що вони відбудуться, не було до останнього. Все ж таки в роботі нормандського формату перерва – 3 роки. Лідери зустрічалися ще 2016-го. І тоді Україну представляв, звісно, Петро Порошенко, а Францію також попередній президент Франсуа Оланд. Тоді ж домовилися, що Україна імплементує так звану формулу Штайнмайєра та відведе війська на кількох ділянках фронту – у Станиці Луганській, Золотому та в Петрівському. Порошенко не робив цього, хоча й обіцяв. Зеленський пішов на виконання тих рішень і наразився на гостру критику і протести. Річ у тім, що Володимир Путін відмовлявся від нових зустрічей, доки невиконаною була ще ось така обіцянка. Що ж тепер? Головне, що Зеленський хоче – зрозуміти, чи взагалі можливо домовлятися з Путіним про мир. Увесь понеділок уже розписаний, будуть і двосторонні зустрічі. Зеленський і Путін поговорять окремо з Меркель і Макроном. Можливі також і переговори на двох – Зеленського та Путіна. І ще одна показова подробиця. Сьогодні Україна відзначає День Збройних Сил. Дуже символічно, що саме після цього свята відбудеться зустріч у нормандському форматі. Тільки завдяки нашим військовикам, завдяки тому, що саме вони тримають фронт, наші дипломати і президент можуть пробувати домовлятися на переговорах. Про це сьогодні сказав і сам Зеленський. Сьогодні ми цілодобово працюємо над поверненням миру на багатостраждальну землю українського Донбасу. Весь світ бачить, що Україна досягає цього дипломатичним шляхом. А наші Збройні Сили були, є і будуть гарантом результативності усіх дипломатичних зусиль. Повірте, набагато легше вести перемовини, відчуваючи за собою вашу силу і саме вашу підтримку. Я в черговий раз пересвідчився у високій бойовій готовності наших підрозділів до будь
до будь-якого розвитку ситуації. Отже, чим завершаться переговори в Парижі та які ж політичні рішення за їх результатами можуть знадобитися від Верховної Ради? Це питання до наших гостей, до Микити Потураєва, народного депутата від «Слуги народу», її політтехнолога, і до політичного експерта Тараса Загороднього. Вітаю вас, дякую, що знайшли час приєднатися до програми. Питання обом перше однакове. Чого ви чекаєте від нормандського формату? З чим може повернутися президент? Пане Микито, давайте з вас почнемо. Я вважаю, що навіть можна буде назвати перемогою, якщо в підсумковому комюніке буде фактично сказано те, що сторони домовилися про те, що сторони будуть домовлятися далі. Це, повірте, буде вже перемога після того, як дипломатія фактично була заморожена протягом останніх років. Тому що навіть мінський процес, його ж не можна вважати дипломатією. Тому що це робочі групи просто. А дипломатичного процесу не було. Тому це вже буде досягнення. А щодо дійсно серйозних цілей, то їх три. Ми про це неодноразово казали, про це казав президент Володимир Зеленський. Перше – це звільнення наших громадян, це обмін всіх на всіх, але зауважуємо, що за нашими списками, які у нас підтверджені, що наші люди там є, щоб не було більше розмов, що ми не знаємо, де ваші люди, ми знаємо, що вони у них. Ми готові, звичайно, і з свого боку звільняти людей. Другий пункт – це стале припинення вогню. І ці два пункти відкривають дорогу до політичного процесу, власне, вибори. Але, звичайно, що політичний процес, він більший за вибори. Якщо вже про вибори казати, то наша позиція все ж таки непохитна. Тут, що би зараз не говорили російські коментатори, проросійські коментатори, позиція Володимира Зеленського дуже проста. Вибори за українським законодавством, згідно з стандартами ОБСЄ. А це значить, що ніяких підрозділів російської армії, це значить ніяких найманців озброєних, ані всередині тимчасово окупованих територій, ані навіть на кордоні. Все ж таки, чи варто чекати серйозних рішень з цих питань після цієї зустрічі, чи, можливо, ця зустріч буде все ж таки такою, знаєте, пристрілкою, ознайомчою, політичним знайомством між президентом Зеленським і президентом Путіним? Я не дарма сказав, що гарним вже буде навіть такий початок просто розблокування. Це вже буде непоганий результат. Якщо буде просування по тим трьом напрямкам, це будемо вважати. Зрозуміло. Тобто тут важливо побачити, що можливі і нові зустрічі у нормандському форматі, звичайно, де можуть бути ухвалені більш серйозні рішення. Зрозуміло. Пане Тарасе, а ваші очікування від цієї зустрічі? Дивіться, звичайно, ніяких офіційних домовленостей з Російською Федерацією не може там бути підписано, бо Російська Федерація не визнає себе стороною конфлікту, як вони називають, де-факто війни. Скоріше за все буде комюніке, в якому буде підкреслено, що правильно робите, що виконуєте мінські домовленості, тому що вони є наріжним каменем, яке визнають в тому числі європейці і Російська Федерація навіть. Тому в даному випадку головна, звичайно, мета – це досягнути це деескалації. Якщо Зеленський цього досягне, то це вже буде великий крок вперед, тому що він відкриває сценарій, точніше, вікно можливості для подальших сценаріїв. Виконання, якщо буде якось гальмуватися, Зеленський не може відмовитися від мінських домовленостей, тому що якщо вони ж так по-хитрому прописані, якщо ми їх не будемо виконувати, зняти будуть санкції, якщо ми будемо повністю виконувати, санкції теж будуть зняти. Тому в даному випадку, як проміжний етап, це деескалація, в першу чергу, зняття, скоріш за все, економічних санкцій з ЛНР, ДНР, включення їх в економічне поле нашої держави. А далі, як вийде в парламенті, так, чи можливо буде провести через парламент саме політичну частину, якщо це буде так, та інші всі вимоги. Про це ми зараз запитаємо у пана Микити, а ви не припускаєте, що зустріч у Парижі взагалі може бути пустою? Що взагалі не буде ніяких домовленостей, і ця зустріч може, на жаль, стати першою і останньою між двома президентами? Зараз, знаєте, зараз не 14-19 рік, є інтерес Російської Федерації зняти себе санкції, і європейців теж зняти санкції з Росії. Це означає, що є вікно можливостей для зняття, для використання цієї ситуації на свою користь. З збереженням обличчя Росія може піти з Донбасу. Звичайно, що наріжним каменем залишається, що в мінських домовленостях написано, що спочатку вибори, а потім кордон. А тут вже починається простір для маневру і для подальшої роботи наших дипломатів. Але в першу чергу деескалація, яка дозволяє
різні варіанти. Або там може бути міжнародна адміністрація, яка буде витрачати гроші європейців, наприклад, на миротворці, на, тобто на відновлення Донбасу, миротворці, це вже інше. Головне, щоб була припинена стрілянина, це дає можливість далі вже більш вільно просувати те, що є. Але це є крок до мирного договору з Російською Федерацією, як би він не називався. Мінськ-2, Мінськ-3 може бути інше. Зрозуміло, пане Микито. Ну, от припустимо, Зеленський повертається з Парижа з домовленістю про розведення військ. Або взагалі розведення військ, або на якихось дуже важливих ділянках. Що робити з людьми, які орієнтовані зараз на Петра Порошенка? Вони вже збираються до зустрічі виходити на вулиці, так? І все одно назвуть капітуляцією будь-які подібні пропозиції. Що ви з цим будете робити? Дивіться, політики можуть називати дипломатичний процес як завгодно. Ми теж не, знаєте, втомимось нагадувати суспільству, що саме Петро Порошенко казав людям з самого початку, що немає військового рішення цього конфлікту, а є лише політико-дипломатичний. І не ми підписували, не Володимир Зеленський підписував Мінські угоди. Їх саме підписав Петро Порошенко двічі. Перший раз після поразки під Іловайськом, інший раз після поразки під Дебальцевим. Так що той дуже вузький коридор, він, на жаль, нам залишився від Петра Олексійовича і його команди, як військової, так і дипломатичної. В цьому сенсі я вважаю, що люди не просто можуть, вони і навіть мають виходити і задавати питання. У нас є відповіді на ці питання, і ми теж не втомимося їх давати. Що стосується того, наскільки ці протести будуть довгими, я схиляюсь до того, що ні, тому що, бачите, нам обіцяли, що буде катастрофа після того, як замовкли гармати і кулемети, і автомати в Станиці Луганській, немає ніякої катастрофи. Те ж саме обіцяли про Золоте, те ж саме обіцяли про Петровське. Ну, зрозуміла думка, будьте люди, готові до того, що з людьми люди буде бачать, дуже багато люди говорити. Люди бачать результати, і ми і сьогодні пояснювати. Побачили соціологічне дослідження, які вже показують, що українці абсолютно вже інакше, значно більш реалістично і прагматично оцінюють ситуацію. Дуже коротко попрошу прокоментувати газове питання. Яку відповідь щодо торгівлі, транзиту і закупівлі Росії може привести президент Зеленський? Я скажу так, що у нас є позиція переговірна, значить, яку українська делегація саме з цих питань обстоювала. Я дуже коротко по ній пройдуся. Значить, 3 мільярди заборгованості за рішенням Стокгольмського арбітражу так брати газом, тому що доларів можемо чекати ще досить довго, а нам ці, значить, той газ, запаси. Той газ на, у нас і так запас непоганий, ну, він нам не завадить. Не завадить. Значить, і, звичайно, що наші будуть добуватися нормальної ціни, хорошою для нас, вигідною, і президент Зеленський, ну, абсолютно готовий. Друге, значить, точно також, значить, ми стоїмо на тому, що, значить, ми маємо отримати довгий договір, значить, ми транзитний, значить, ми кажемо 10, росіяни кажуть 1, ну, звичайно, це вже торг, зійдемось, я сподіваюся. Значить, там 3 мільярди доларів країна отримує щорічно доларами. Так, вони висувають умову, що це можливо, якщо ми будемо, значить, трошки купляти у них напряму газ. Я скажу так, що ми не погоджувалися, українська сторона не погоджувалася на це, але, в принципі, тут немає, я вважаю, ніякої зради, тому що ми кажемо, що ціна буде не якась спеціальна політична, а європейська на Дюссельдорфі, як воно зараз, як ми її зараз купуємо. Тобто політичної залежності не буде в будь-якому випадку. Дякую вам за ці відповіді. Микита Потураєв та Тарас Загородній відповідали на мої питання. Давайте нам, єдине, що нам зараз залишається, давайте побажаємо мужності, витримки та мудрості нашій делегації під час нормандських переговорів. Дякую ще раз. Ну, а найемоційніше питання для нормандського формату, звісно, про звільнення полонених. На окупованій території Донбасу і Криму та в Росії досі залишаються сотні наших громадян. Дехто в полоні вже роки. Продовжить тему Ігор Левинок. У мене до пределу залишилось буквально полшага. Я дійсно вже на пределі. За що мені все це? Рівні рядки, каліграфічний і такий рідний почерк. Вона знову і знову вчитується в кожне слово цього листа. Мама Валентина Виговського, політичного бранця Кремля, пані Галина, отримала останню звістку від сина, який майже 5 років сидить у російській в'язниці суворого режиму і практично весь час в одиночній камері.
Но все равно я нашел в себе силы не сдаться, не сломаться, найти даже в этих условиях возможности для образования и развития. Валентина Виговського, київського підприємця, учасника Євромайдана, ФСБ схопила в анексованому Криму у вересні 2014-го. З дитинства Валентин захоплювався літаками, закінчив КПІ, мріяв про кар'єру авіаконструктора. В Крим поїхав на зустріч із товаришами. Одна людина з тих, що займалася, ну, фанати авіації, там дівчина була, і вона збирала гроші серед своїх друзів на онкологічну операцію. І він повіз там, насобрав якусь суму грошей і повіз її на цю операцію. Відтоді свого сина батьки бачать лише на екранах російських пропагандистських каналів. Валентина Виговського звинуватили у шпигунстві. В Росії над українцем організували закрите судилище. До процесу не допустили ані родичів, ані українських дипломатів. Московский областной суд сегодня вынес приговор гражданину Украины Валентину Выговскому. Он признан виновным в военном и экономическом шпионаже. Теперь по приговору суда 11 лет ему предстоит отбыть в колонии строгого режима. То есть он хотел, как сказал Кисельов, разрушить воздушно-космические силы России. Валентина етапували до колонії в Кіровській області. За іронією долі, саме в тих краях півстоліття тому відбував покарання і дід Валентина, фронтовик Степан Виговський, засуджений уже після війни. Ну, привідники, от ворог народу, да, працював на німців. Бо там, як почалась окупація, йому таки було 16 років, закінчив якраз школу в 41-му році. Листи діда й онука – це сімейна реліквія. У російській неволі Валентин уже відбув майже стільки часу, як і його дід. Увесь цей період батьки сподіваються, син от-от повернеться до України. Він патріот, його обміняють. Та росіяни постійно викреслюють його прізвище зі списків на обмін. Ми надіємося і віримо в те, що він скоро буде вдома. Яким чином це станеться, я зараз нічого не можу сказати. Допоможе ця зустріч у мінському форматі, не допоможе, але хотілося б, щоб вона допомогла. І не тільки по нашому сину, по всіх остальних хлопцях, там їх дуже багато. Я дійсно хочу великого обміну, який це має назву, починаючи з Мінську, всіх на всіх. Але яка точна кількість українських бранців? Питання поки без поточної відповіді. Ми говоримо про щонайменше 88 людей, які утримуються за ґратами в Росії і окупованому Криму. Більшість із них – кримські татари, маю відзначити. І щонайменше 227 людей – це офіційна цифра, яка була озвучена Службою безпеки України, які утримуються в підвалах окупованого Донбасу. Але треба точно собі давати розуміння, що ми не знаємо реальної цифри. Ірина Геращенко брала участь у перемовинах тристоронньої контактної групи у Мінську. Каже, росіяни приховують кількість українських бранців, і це велика проблема. Коли ти сідаєш за стіл переговорів і говориш про звільнення, да, там як в Мінських угодах записано всіх на всіх, важливо знати всіх. А коли штучно від тебе приховують цифру, скільки отримують людей, коли штучно приховують інформацію про те, де отримують людей, то дуже важко говорити про всіх на всіх. Заручників на Донбасі постійно піддають тортурам. Правозахисниця Центру громадянських свобод Олександра Матвійчук каже, такі злочини фіксуються, і це одна з причин, чому бойовики ховають бранців. Ми опитували людей, які були в дуже різних місцях несвободи. От зараз їх кількість вже за 100 перейшла, і в кожному з цих місць несвободи було поширені катування, побиття, сексуальні зґвалтування. Тобто це широко поширена практика, і це дає нам змогу говорити, що ми маємо справу з міжнародними злочинами і передавати відповідні подання до Міжнародного кримінального суду в Гаазі. Я дуже хотів би, щоб новий рік наші люди зустрічали зі своїми сім'ями вдома в Україні. Тому для мене це гуманітарне, важливе, дуже особисте. Насправді ми дуже чекаємо 9 грудня, коли в Парижі відбудеться нормандський саміт. Юлія – дружина українського військовослужбовця Олександра Корінькова. Взимку 2015-го під Дебальцевим Олександр потрапив у полон. Понад рік від нього не було жодної звістки. Тільки ось це відео російського пропагандиста Сладкова підтверджує. Навесні цього року Олександра тримали в Донецькому СІЗО. Там побував представник ОБСЄ Ентоні Фріш. Спілкуватися із ним бранець відмовився. Может, какие-то пожелания, какие-то вопросы, ничего, да? Все вопросы, которые меня интересуют, они не решают. У полоні чоловік не зламався. Перед ворожими телекамерами поводиться гідно.
Что за война? Война с агрессором, получается, гражданская война? Это территория України, а з ким я воюю, я точно сказати не можу. Обміняти Олександра бойовики досі відмовлялися. Ніхто нам нічого вже давним-давно не обіцяє. Надія не втрачається, але вже немає, скажімо, такої оптимістичного настрою, тому що ми знаємо, що всі ці обіцянки, постійно прив'язування звільнення до якихось дат чи періодів завжди зривалося. Схожа історія і у Вікторії Пантюшенко. Невдовзі після весілля її чоловік Богдан пішов захищати Україну. Танкіст із позивним «Броня». В січні 15-го він знищив Путилівський міст, яким бойовики доправляли підкріплення на штурм Донецького аеропорту. В бою машину підбили, Богдана взяли в полон. Військовослужбовців тримали в одному СІЗО. Я командир танка Т-64Б. На тему заручників та полонених експерти нині висловлюються стримано. Зустріч у нормандському форматі відкриває перспективу великого обміну. Та чи вдасться визволити українців всіх і одразу? Это рычаг давления, который останется. И, кстати, даже сейчас, исходя из этого, невыгодно Российской Федерации производить обмен. Почему? Потому что придется писать новый список, а каждый новый список поднимает ряд вопросов, откуда они взялись. Поэтому я не питаю иллюзий по поводу того, что завтра Владимир Путин там пустит слезу, расчувствуется и обменяет всех на всех. Ігор Левенок, Олена Бринза, Володимир Дєдов, В'ячеслав Фролов, Володимир Кувакін. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Підготовка до зустрічі в нормандському форматі останніми днями була серед топових тем і у Верховній Раді. На чому наголошували депутати та й загалом чим жив парламент цього тижня, подивіться далі. Від ДБР до держслужби, від трансплантації до виборчого кодексу та офшорів. Монобільшість ще прискорила свій турборежим. Два дні засідали мало не до ночі. Все, аби не переносити законодавчі борги у Новий рік. Кадрове питання «Слово народу» перезавантажили Державне бюро розслідувань. Надали йому статус правоохоронного органу та змінили підхід до призначення директора. Тепер останнє слово за президентом. За 250 рішення прийнято. Закон прийнятий в цілому. Не відволікаючись на балачки, Рада запровадила перевірки для субсидіантів, а також тих, хто отримує пенсії, пільги та стипендії. Мета – перевірити липових пільговиків. Ми маємо багато мертвих душ, ми маємо, знаємо ці фонди, і соціальне страхування, і всіх решта, де насправді є схеми, що казати. І це з цією метою. Не тому, що ми хочемо на сьогодні забрати кошти у людей, не тому, що ми хочемо перевіряти холодильники, а ми хочемо справді створити уніфіковану систему перевірок. Він не буде поголовно торкатись усіх. Це будуть спеціальні комісії до людей, які, ну, якщо за певними ознаками буде інформація, що субсидія може бути нарахована неправильно. А ще нардепи відтермінували запуск інформаційної системи трансплантації, заборонили двосторонні договори з Росією на постачання електроенергії і дозволили Кабміну самостійно вирішувати, де купувати електрику. Також депутати ліквідували так звані майданчики Яценка – прокладки між оцінщиками нерухомості та фондом держмайна. Транзитні організації, через які здійснювалася оплата за оцінку майна, вони зникли. Хотіла монобільшість виборчий кодекс поміняти, запровадити відкриті виборчі списки, але інші депутати так обурились невідомим текстом законопроекту, що поки що цю ініціативу відклали. Кожна нова пропозиція повинна проходити всю процедуру, аби не було так, як зараз. Вчора подають 200 сторінок, за 5 хвилин розглядають, сьогодні кіт в мішку, не розуміємо, за що голосуємо. На ще одне знакове голосування. Рада остаточно ухвалила закон щодо протидії відмиванню коштів. Встигли депутати і поштовхатися, щоправда, не на камери. Максим Бужанський виховував Лео Героса за лайливі слова, які той писав у загальному чаті «Слуг народу». Заспокойтесь! Він може собі неодноразово дозволити до колег по фракції говорити матом, коли про це дізналися мої сусіди і справа, і зліва, і таким чином проявили свої емоції. Вони просто попросили, щоб він вибачився, і не більше. Що я можу сказати? Ну, деруться понемножку. Мене порадувало. Порадувало, тому що, ну, як-то не та рада була, от, не б'ються нічого зовсім. А тут раз і все родне. Під шалений темп, стоси законопроєктів та голосування Рада відзначила свої перші 100 днів роботи. Якщо монобільшість задоволена успіхами, то опозиція нарікає, її не бачать і не чують у сесійній залі. Через швидкість і поспіх страдає дуже сильна якість,
Але це був вибір наших колег по коаліції. Те, що ми можемо робити, це наполягати на включенні важливих таких питань, як створення комісії про знайдення формули України і про ліквідацію корупційних схем. Що є узурпація монобільшістю всього законодавчого процесу. Статистика така. На понеділок було 126 законопроєктів розглянуто авторства «Слуги народу» і 13 законопроєктів авторства всіх інших фракцій. Здебільшого це адміністрування роботи Верховної Ради. Коли йде законопроєкт авторства «Слуги народу», то спікер закликає всіх прийти до залу, зосередити, закликає підтримати. І він модерує цей процес. Як тільки з'являється законопроєкт іншої фракції, в тому числі я маю на увазі нашої фракції, він так байдуже, визначайтесь і все. Але разом із законами є ще дві речі, які бентежать опозицію: ринок землі і зустріч нормандської четвірки. Щодо першого, то опоненти монобільшості підозрюють, що закон про продаж таки внесуть в останній день, а зустріч у Парижі уже на часі. І тут у фракції геть протилежні очікування. Чіткі червоні лінії, які українська влада не має права порушити, це жодного визнання Криму або винесення його за дужки окупації Криму. Жодного відкликання позовів України і нехтування перемогою України над «Газпромом». Жодних прямих перемовин з ЛДНР. Жодних виборів на Донбасі. Всі меми, верніше слова по-простому, про червоні лінії, про капітуляцію – все це політичні спекуляції. Тому що єдина капітуляція буде то в тому полягати, якщо президент не домовиться в нормандському форматі про дві речі: припинення війни і прискорення мирного процесу. І друге, це про новий договір між Україною і Російською Федерацією про постачання і транзит газу через нашу територію. Ми втратимо стратегічні можливості нашої газотранспортної системи, і ми втратимо можливість зменшити платіжку комунальну для кожної людини. Якщо це не відбудеться, це буде справжня капітуляція. А розмови про інші капітуляції – це все політична спекуляція і намагання завадити президенту Зеленському виконати його передвиборчі обіцянки стосовно встановлення миру в Україні. Наступного тижня депутати заздалегідь зробили один день сесійним, аби бути готовими у разі потреби ухвалювати законопроекти. І ймовірно, що це буде саме документ про особливий статус Донбасу. Катерина Лисенко, Оксанія Барвіненко, Володимир Самченко, «Подробиці тижня», телеканал «Інтер». Ви дивитесь «Подробиці тижня», і ось які теми ми обговоримо далі у нашій програмі. Злив труби. Як перезавантажували Держбюро розслідувань? І чи почнеться тепер справжнє полювання на нечистих на руку чиновників? Ера безкарності. Чому наростає хвиля замовних убивств і замахів? І як просуваються розслідування найбільш резонансних справ? Квартирне питання у великій політиці. Чому влада заплющує очі на протести обурених інвесторів? І якою кризою загрожує обман десятків тисяч вкладників Укрбуду? Курс на захист чи знищення лісів? Чи не призведе закон про заборону вирубування дерев до ще більшого розгулу браконьєрів? Кінець епохи державних підприємств в економіці. На сьогодні їх майже 4 тисячі, а урядовці планують залишити тільки 200. Усе непотрібне державі, неприбуткове та небезпечне з погляду корупційних ризиків пустять з молотка. Про це в інтерв'ю сказав Павло Кухта, перший заступник міністра економічного розвитку. Конкретну суму виторгу від приватизації Кухта не назвав, але зазначив, що тільки від корупції на держпідприємствах Україна щороку втрачає десятки мільярдів гривень. Отже, якщо просто позбутися цих розплідників хабарництва і крадіжок, які поки що висять на державі, то це вже буде вигідно. Але чи справді це буде вигідніше, ніж спробувати здолати корупцію на держпідприємствах? Давайте запитаємо про це Тимофія Милованова, власне, міністра економічного розвитку, торгівлі та сільського господарства України. Пане Тимофію, я дуже радий вас привітати у цій студії. Добрий вечір. Дякую, що прийшли. Ви є прихильником приватизації та зменшення втручання держави в економіку. Але погодьтеся, і противників у вас теж дуже багато. І от вони говорять, що подолати корупцію на держпідприємствах, ну, цілком можливо. То все ж таки, чи дійсно немає якогось механізму тотально побороти корупцію на держпідприємствах і просто, ну, якусь меншу частину продати в результаті аукціону? Ви праві, існує.
і він буде задіяний. Ми створюємо фонд національного багатства, туди переходять стратегічні підприємства, але також підприємства, де держава може заробити. Тобто вони, можливо, і не потрібно їх приватизовувати, тому що вони є прибуткові, або їх можна вичистити. І щоб дійсно там корупцію побороти. Що для цього потрібно? Потрібні наглядові ради, потрібні конкретні хороші директори, потрібна звітність, потрібна прозорість, потрібно все сучасно. Потрібно, по суті, слідкувати за власністю держави. Але в нас не можна, з 4000 підприємствами, не можна навести порядок одночасно в усьому. Тому ми фокусуємося. Оці 200 підприємств, а насправді на першій фазі буде більше, може 600-700 підприємств, вони будуть в цьому фонді. А те, що менш важливе для держави, то, що досить часто там вже майже нічого не залишилося, то передається на приватизацію. Зрозуміло. Ну, а якщо говорити про наступний рік, то про які суми ми можемо говорити, які надійде до державного бюджету від цієї приватизації? В бюджеті стоїть 6 мільярдів гривень. Ця сума, вона не відображає все, що ми вважаємо можна отримати від приватизації. Тому що сама приватизація, вона теж не займає один рік. Хороші підприємства, гарні підприємства, їх потрібно готувати. Їх потрібно навіть ті підприємства, які будуть переходити до приватизації, потрібно знайти власника майбутнього, потрібно знайти інвестиції, потрібно перебудувати якийсь процес, потрібно очистити навіть там. Від корупції. Тому що ніхто не купить корумповане підприємство. Тому ви праві, що дійсно від корупції в будь-якому випадку потрібно вичищати і ті підприємства, які залишаються в державі, і ті, які будуть приватизовані. Тому 6 мільярдів – це тільки на наступний рік. Це приблизна сума. Може бути більше, може бути менше. Але на роки пізніше, я думаю, пане буде ще більше. А чи не може бути нуля? Ну, ви не перший уряд, який закладав у бюджет наступного року гроші від приватизації, рік проходив, розводили руками, ну, не вдалося. Чи впевнені ви, що цього разу вдасться все ж таки? Залежить від нас. Ви праві, що скільки разів вже закладали 17 мільярдів гривень, а потім були взагалі або нічого, або там 100 мільйонів, ну, копійки порівняно. Великі гроші, але порівняно зовсім не те. Це залежить від того, як гарно спрацює уряд. Якщо уряд не побоїться по-справжньому бороти корупцію на цих проблемних великих підприємствах, то тоді дійсно можна знайти інвестора і приватизувати. А якщо побоїться, чи не стане мужності, ну, тоді буде та сама історія. Що буде з земельною реформою? Сьогодні в Верховній Раді вже пішли чутки, що депутати можуть і не встигнути до нового року розглянути законопроект у другому читанні. Це демократія. Це добре, що є 4300-4350 правок. Їх потрібно всіх розглянути. Це право кожного депутата подати правку і право парламенту відповісти на цю правку. Тому скільки цей процес займе, мені невідомо, і буде дуже цікаво подивитися, як воно буде відбуватися. Коли тоді можна буде чекати рішення? Вже навесні, як ви думаєте? Я думаю, що кілька місяців, да, якщо кожну правку будуть розглядати. Але, можливо, їх якось згрупують. Мені зараз важко сказати, але я радію, що це таке питання дійсно дуже... Зрозуміло. Давайте і це питання переведемо в гроші. Яка користь буде економічна, як ви вважаєте, ну хоча б у перший рік від легалізації ринку землі? Ми очікуємо, що в перший рік, і це тільки буде 3 місяці ринку землі, останні, тому що ринок землі починається з жовтня, з 1 жовтня 2020 року. Чому так? Чому не зразу? Для того, що ми хочемо після того, як зберуть врожай, щоб не зупинити процес всередині року. І для того, щоб був час підготувати ринок землі до запуску. 0,23 додаткових відсотки буде до зростання валового внутрішнього продукту. Це достатньо суттєво. Ну, в грошах це приблизно 1-2 мільярди. Я думаю, за нашими оцінками, там, ні, це кілька мільярдів, це 8, 9, 10 мільярдів. Дивіться, сьогодні, на сьогоднішній день, ну, де-факто, все ж таки, люди вже навчилися заробляти непогані гроші на ринку землі, да? Держава щороку отримує від експорту нашого врожаю мільярди гривень. Чи не зламає, ну, хоча б у перші роки, да, наприклад, нова земельна реформа, уже усталені схеми, і держава може втратити щось? Ні, вона... Про такі ризики ви не думаєте? Ризики є, ми працюємо, щоб цього не допустити. Що вона зламає? Вона зламає оцей ринок тіньовий.
там, де, знаєте, от то, що називають чорний агрохолдинг, да? На державних підприємствах нібито нічого не вирощується, насправді вирощується, в тьому обробляється і так далі. І це досить, до речі, несправедливо до тих фермерів, які в чисту працюють, в білу і платять податки. Але на що ми робимо всі разом, вся країна, реформу землі? Я би навіть не казав про ринок землі, тому що ринок землі сьогодні є. Ну, де-факто є. Де-факто, він трошки такий перекручений. Ви правильно кажете, що працюють люди. Да? Ми хочемо, всі разом, ми хочемо, щоб в агрогалузі з'явилися довгі і дешеві гроші. Для того, щоб люди, які працюють на землі, могли інвестувати не тільки в щось просте, ну, воно і так складно, але в просте вирощування зерна. Ну, виростили, а в переробку. Да. А для цього нам потрібно, щоб був власник. Пане міністре, ще одне питання, яке, як я вважаю, має бути дуже болючим на сьогодні для Кабінету міністрів. Вчора вам під будівлю уряду люди приносили капці. Я маю на увазі ошуканих, напівошуканих на сьогодні вкладників однієї з величезних будівельних компаній «Укрбуду». Уряд думає щось робити, як підстрахувати цих людей? Все ж таки це напівдержавна компанія. Чи буде і далі грати в цю гру непомічання цієї проблеми? Поки що виглядає так, що цю проблему уряд не помічає. Уряд має відповідати за справедливість. Тому ця проблема, як і будь-яка інша проблема, це є також відповідальність уряду. І задача уряду – знайти правильний механізм. То може бути правоохоронні органи, то може бути якась фінансова рішення, то може зміна законодавства. Але наша задача – захистити людей і відновити справедливість. Ну, дійсно, ці люди потребують цієї справедливості. Ви можете сказати, що ну, вони можуть більш-менш спати спокійно, що уряд про них не забуде, і все ж таки люди дочекаються свого житла? Ми зробимо все можливе, і я особисто також, щоб справедливість була відновлена. Дякую вам за ці відповіді. Я думаю, ви зараз підбадьорили дуже багатьох наших телеглядачів. Тимофій Милованов, міністр економічного розвитку, торгівлі та сільського господарства України, відповідав на мої питання. Чому я доторкнувся теми «Укрбуду»? Тому що це дуже важливо для десятків тисяч українців, які можуть залишитися без квартир. Якщо так станеться, то це означатиме, що держава допустила аферу в десятки разів страшнішу за «Еліта-центр». Що далі буде з «Укрбудом» та скільки ще людям протестувати, щоб керівництво держави хоча б пояснило, як може допомогти? Богдан Вербицький продовжить цю тему. Вони виходять на мітинг. Зі сторони держави це обман виходить. Тому що купилися на державний бренд, а ризикують залишитися ні з чим. Сьогодні прийшли для того, щоб була справедливість. Поки бізнесмени грають у пінг-понг взаємними звинуваченнями, хто ж дійсно винен у розкраданні «Укрбуду»? Це одна з останніх машин Максима Микитася – «Ламборгіні Урус» вартістю 700 тисяч доларів. І це найбільш простий приклад для відповіді, куди ж поділися гроші. Вони себе основно поділять і будуть собі відпочивати на Карибах чи інших островах. Тож, на що сподіватися інвесторам найбільшого українського забудовника? Буде обов'язково презентовано взагалі дорожню карту, дорожню мапу, як все це далі буде розвиватися. Ранок четверга на Банковій сотні мітингарів. І це лише невеличка частка усіх інвесторів «Укрбуду», які можуть залишитися і без квартир, і без грошей. Загалом таких 14 тисяч, а разом із сім'ями всі 40. Свою мирну акцію люди розпочинають флешмобом. Перед входом до офісу президента розкладають хатні капці. Нам не потрібні ці тапочки, тому що у нас немає наших квартир, які нам обіцяв добудувати «Укрбуд». Вони не виконали свої обіцянки. Я живу з матір'ю в комунальній квартирі в п'ятиэтажному домі, в Хрущовці. Дом, що ну, старий дуже. Виходить, я з 18 років збираю гроші, ну, так вийшло. Приходиться кредити брати і виплачувати все. Пол зарплати, виходить, потрібно віддавати на кредити, на ось всі діла. А у той час, як інвестори мітингують, люди, дії яких, власне, привели до мітингу, з'ясовують стосунки. Напередодні колишній власник компанії, колишній народний депутат Максим Микитась дає телеінтерв'ю, де заявляє про свої претензії на «Укрбуд». Мовляв, компанію він не продавав, а її в нього віджали, підробивши підпис. Мною були підписані певні меморандуми в ЗМІ, як то називають понятійки, або в народі називають понятійки, які не несуть за собою жодного юридичного оформлення, жодних юридичних наслідків. На жаль,
Насправді, основна частина цих меморандумів в подальшому був мій підпис. А ось це допис пана Микитася у Фейсбуці за вересень. Тут він у доволі піднесеному тоні пише, що добровільно продав компанію. До цього рішення я йшов давно, і нарешті процеси фіналізувалися. Впевнений, «Укрбуди» надалі зберігатиме лідерські позиції на ринку. Але тепер Максим Микитась звинувачує в аферах, крахові компанії та розкраданні грошей теперішній топ-менеджмент «Укрбуддевелопмент», зокрема генерального директора Олега Майбороду. Той йде в контратаку. Дуже широкий допис з'явився на сторінці Олега Майбороди, директора «Укрбуддевелопмент». Я вам лінк скину, там ви багато цікавого можете для себе почерпнути. Допис справді і цікавий, і широкий. У ньому Олег Майборода відкидає всі звинувачення. Говорить, що робить усе, аби виправити ситуацію. От в розкраданні грошей компанії звинувачує пана Микитася. Він з самого початку плутав оборотні кошти із прибутком. Як доказ нетрудових доходів, Майборода публікує ось це фото ексклюзивної машини Микитася, а ще перелічує інше добро колишнього шефа – і маєтки, і годинники, і автопарк. Та на головне питання – де ж гроші 14 тисяч інвесторів? Із них не відповідає ніхто. Прес-секретар «Укрбуду» запевняє, у компанії людських коштів немає. На сьогодні «Укрбуддевелопмент» не може знайти достатній обсяг коштів, аби фінансувати в достатньому обсязі будівництво. Але заспокоює, не все так погано. Мовляв, гроші є у фонді фінансування. Вони притримують, допоки не пройде той момент, коли проекти перейдуть другому, іншому девелоперу. Саме в приході іншого девелопера в корпорацію «Укрбуд» вбачають порятунок для інвесторів. Новий забудовник має забрати і добудувати всі 26 об'єктів «Укрбуду». Зголосився на це «Інтергал». Свої наміри він підтвердив публічно, так вимагає державних гарантій. Адже компанія «Укрбуддевелопмент» є членом державної корпорації. Корпорація «Укрбуд» – це юридична особа, яка належить там на 100% Кабінету міністрів України. І до прямого стосунку до тих житлових комплексів, про які ми сьогодні говоримо, вона не має. Ці житлові комплекси будує «Укрбуддевелопмент», який є членом корпорації «Укрбуд». Саме тому інвестори прийшли шукати правди до Офісу президента, аби Володимир Зеленський, голова Ради нацбезпеки та оборони, скликав засідання РНБО, на якому спільно з Кабінетом міністрів, представниками забудовників та ініціативною групою інвесторів створили робочу групу. Люди написали офіційного листа, ще створили на президентському сайті петицію з проханням владнати ситуацію. Зараз під нею триває збір підписів. Ми хочемо, щоб президент взяв цю ситуацію під контроль. Та влада поки тримає паузу. До інвесторів із Офісу президента так ніхто й не вийшов. У канцелярії зареєстрували їхні звернення і відправили чекати зустрічі із представником Офісу президента Юлією Ковалів 25 грудня. Богдан Вербицький, Даніїл Снісар, Олексій Шматов. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Ера безкарності. Чому наростає хвиля замовних убивств і замахів? І як просуваються розслідування найбільш резонансних справ? Курс на захист чи знищення лісів? Чи не призведе закон про заборону вирубування дерев до ще більшого розгулу браконьєрів? Сам на сам із зимою. Як в Україні рятують безхатьків у холодну пору і чим кожен із нас може зігріти нужденних? Це подробиці тижня. Ми повертаємося у прямий ефір. Слідчі продовжують з'ясовувати обставини одного з найбільш жахливих злочинів останніх років в Україні. Кілер помилився та замість бізнесмена, чиє вбивство йому замовили, поцілив у його 3-річного сина, який випадково потрапив на лінію вогню. Однак, якщо чесно, якби кілер не помилився, то чергове замовне вбивство в Києві вже б нікого не здивувало. Чому наростає хвиля таких злочинів? Відповідь шукала Олена Зоріна. Чи не щодня у стрічках новин повідомлення про стрілянину? І не тільки. Що це було? Машина взорвала. Дедалі частіше зброю застосовують у велелюдних місцях та посеред білого дня. Ось парковка одного із супермаркетів Харкова. Кримінальні розбірки встигли зафільмувати випадкові свідки.
А це вже Київ. Постріли пролунали в одному зі столичних ресторанів. В результаті конфлікту було проведено порядка 10 вистрілів. Замахи на відомих людей і побутові конфлікти. У нас народ доведен до уровня, скажімо так, знаєте, як зведеного курка. В будь-який момент він може сорватися. І всюди, як аргумент, зброя. Вони діють зухвало, не зважають на десятки свідків і камер спостереження. Не завжди професійно або геть спонтанно. Біля супермаркетів, у ресторанах чи посеред вулиці. Чому дедалі частіше постріли лунають у центрі столиці? І як цьому запобігти? Адже, виходить, мішенню може стати будь-хто. Заказ не виконаний, тому заказ не знято. Дай Бог вам всім крепкого здоров'я. Жахлива трагічна історія цього тижня – замах на депутата Київської облради В'ячеслава Соболєва. У центрі Києва обстрілюють його машину. Я розумію, що це постріл. Я кажу чоловіку, швидко нажимай на газ. Я дивлюсь, він живий. Але в ту мить я повертаюсь, я бачу, що ми дитинки не маємо їм поговорити. Куля кілера влучає у трирічного сина Соболєвих Олександра. Хлопчик помирає в кареті швидкої. Убити хотіли конкретного чоловіка. Ошибка снайпера була виключно технічна. Все. Какой-то збиваючий фактор. Тобто малейше какое-то мікроскопічне відклонення в ствола. Он же ж попав в металічну частину автомобіля. Пуля просто пройшла на виліт. Згодом у поліції оприлюднюють фото зброї, з якої швидше за все здійснили постріл. Вона невисокоточна і не призначена для снайперської стрільби. Карабін калібру 7,62 з китайським прицілом. Впродовж ночі затримують і самих кілерів. Дві особи, молоді люди, 19-18 років. Все інше будемо встановлювати в ході проведеного розслідування. Підозрювані – колишні атовці. Андрій Лаврега із позивним «Тихий» та Євген Семенов. Обидва служили у батальйоні «Аратта». Лаврега родом із Черкас, провів 3 роки в окопах, був снайпером. Семенов з Одещини 2 роки перебував у Маріуполі. І навіть отримав нагороду із рук президента Порошенка. Серед них іщуть. Выбирают, потому что немало есть людей с деформированной психикой, людей, в которых сформировались даже определенные садистские наклонности, потребность убивать. Фатальный постріл пролунав из вікна хостела. Там кілери орендували кімнату. За 2 хвилини по тому камери спостереження фіксують, як один із підозрюваних залишає приміщення. Була знайдена коробка, яка використовувалась для того, щоб гільза не втратити гільзу, тому що це було в нічний час. З одної сторони, используется специальную, значит, коробочку для того, чтобы туда гильза попала. Но зачем тут же эту коробку со следами той же самой гильзы, это идентифицироваться, тут же бросить? Это вещдок. Эксперты кажут, у этой истории чимало запитань. За вот этими действиями нет действий профессионала. Выбрать позицию там вот через дорогу очень неудобное место. Намного проще приблизиться вплотную там к тому же мотоциклисту, другой машине. Але це вже питання до слідчих. Хто може пролити світло на цю трагедію, розповів сам Соболєв. За кілька днів після замаху він оприлюднив імена тих, хто може стояти за замовленням злочину. У списку – одіозні судді і політики, зокрема, колишній нардеп Олександр Грановський. Однак самі вони звинувачення одразу спростували. Починалось 4 роки назад, коли мені підбрасували чекоди, гранати. Я готов предоставити список фамілій, яких, на мій взгляд, нужно просто посадить на детектор. Я готов вам назвать чисто. Это далеко не первое, скажем так, наглое и циничное преступление, резонансное преступление в центре столицы. Криминалитет на сегодняшний день чувствует себя вольготно. К величайшему сожалению, государственные механизмы подавления вот, криминогенности как таковой, они очень слабы. Зараз ніхто не боїться поліції. Чому подібні історії, а разом з ними і побутові збройні конфлікти стають частиною страшної статистики? Усьому виною – необліковані стволи, кажуть в асоціації власників зброї. І масштаби схронів вражають. Мінімально 4,5-5 мільйонів одиниць гуляє необлікованої зброї на території України. Цифри не наші, цифри міжнародні. Ми
отримали пальму першості в Європі, тобто у нас чорний ринок номер один. Ствол можна придбати без зайвих зусиль навіть через оголошення в інтернеті. Канали постачання абсолютно різні. Поставляють ті види оружия, які використовувалися в той чи інший спосіб на Востокі, в самому воєнному конфлікті. Они целенаправленно крались, причем крались даже там из нераспакованных упаковок в воинских частях. Левова частка з тих складів, які нам залишились у спадок з Радянського Союзу. Багато заходить зброї, яка переробляється потім в травматичну, в бойову. Саме травматичну зброю переважно використовують у побутових сварках, приміром, під час стрілянини в громадських місцях. І тут цікава деталь. Ідентифікувати власника такої зброї не завжди можливо. Отак виглядає травматична куля. Отак виглядає справжня куля до пострілу. Отак воно виглядає після пострілу. Всі вони різні, бо кожен пістолет має індивідуальний абсолютно профіль. Коли ми можемо знайти тільки таку штуку, ми по ній нічого не знайдемо, а от по цій ми зможемо їх ідентифікувати. Зате можна переробити цю зброю з травматичної на вбивчу. Взяти травматичний боєприпас, розпакували, закинули трошки більше пороху і перетворили його в страшний знаряд. Така кулька може пробивати деревані двері, наскрізь двері автомобіля. Ну, що вона з людиною зробить, розумієте? Придбати і легалізувати таку зброю теж нескладно. Були б гроші, і двері до касти обраних відчиняться. Помічники народних депутатів, депутати, особи, що беруть участь в судовому кримінальному судочинстві, журналісти, помічники журналістів продають, звісно, можливість потрапити туди за 300, за 400 доларів в цю категорію, потім ще продають ці пістолети за хмарні гроші. Тобто вже б таким чином вони реалізували понад 300 тисяч пістолетів офіційно. За таких умов, якщо неможливо застрахуватися від ситуації, коли застосовується зброя, то чи можливо принаймні себе убезпечити, приміром, якщо опинилися в центрі подій? Якщо роздався вистріл, можна куди-то спрятатися. І ресторан, кафе, магазин, ви знаходитесь в очагі якогось безпорядку, поміщення потрібно срочно покидати, срочно. При цьому запам'ятовувати деталі, можливо, захочете стати свідком, і головне – не панікувати. Олена Зоріна, Сергій Килимник, Оксана Сергієнко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Що робити з такою хвилею насильства? Розпитаємо Анну Маляр, найвідомішу українську юристку-кримінолога. Пані Анно, я вас вітаю, дякую, що прийшли. Ну що насправді відбувається? Це в нас в Україні, можливо, послуги кілерів так подешевшали, що замовити замовних убивств це більше і більше. Людське життя знецінилось. Насправді це ознака слабкості вертикалі влади. І насамперед це результат фейковості реформ правоохоронних органів. Чому? Тому що, по суті, це не просто відбулось замовне вбивство. Це відбувся самосуд. Це ті питання, які будь-які рейдерства або повернення боргів, або бізнес-партнери не поділили бізнес. В цивілізованих країнах це вирішується через суд. Але оскільки у нас такого шансу немає, тому що там виграє багатший, то коли стикаються два багатих, вхід іде зброя. Ну так, і швидше, і, напевно, для них дешевше, на жаль. Давайте поговоримо про останнє гучне замовне вбивство в Києві. Чому так сталося, як ви вважаєте, що постраждала трирічна дитина? Чи це справді помилка кілера? Чи можна припустити таку страшну версію, що насправді замовляли дитину? З одного боку, дійсно можна припустити, що на кілерові зекономили і винайняли не настільки професійного кілера, тому що все-таки бути снайпером на війні і займатися цією справою в цивільному суспільстві – це геть інші речі. З іншого боку, все-таки людина, яка цілиться, бачила, що в авто сідає ціла сім'я. І що буде вкрай складно поцілити в одну людину, тому що може бути от якраз така випадковість. Тому може розглядатись версія того, що метою було покарати, налякати, тому що з мертвої людини борг не забереш, а з живої людини його ще можна взяти. Ми зараз спостерігаємо картину, коли правоохоронці дуже ретельно оберігають тих підозрюваних, яких затримали. Вони говорять про те, що їх можуть ліквідувати. Це реальна історія? Реальний такий механізм? Тут небезпека є не тільки для кілерів. Небезпека є і для самого Соболєва, якщо він був ціллю.
тому що в такому випадку не завершений це замовлення, по суті. Тому ці ситуації потрібно охороняти всіх. І кілерів, ну, не будемо так говорити, затриманих або підозрюваних, бо ще немає вироку суду. І Соболєва так само треба охороняти. Ви вірите, що знайдуть замовників цього вбивства і покарають відповідно? А з тих прізвищ, яких називає Соболєв, в нього є коло підозрюваних, очевидно, не безпідставно, можна зробити висновок, що це не бідні люди і це впливові люди. І вийти слідство на них буде вкрай складно. Як показує практика наших гучних замовних вбивств, зазвичай слідство таких людей не притягає до відповідальності. Але тут ситуація дещо інша, тому що тут і потерпілий непроста і небідна людина. Я сподіваюся, що він докладе всіх зусиль для того, щоб все-таки була справедливість. І сподіваюся, що слідство не буде його провокувати на самосуд. Що ви думаєте про розслідування загибелі хлопця у Прилуках Чернігівської області? Там ситуація взагалі не зрозуміла. Люди продовжують виходити на пікети під органи охорони порядку. Правоохоронці говорять, що слідів насильства на тілі дитини жертви немає. Чим може закінчитися вся ця історія? Це ситуація симптоматична з одного боку. І ви зрозумієте, люди виходять на вулицю не тому, що це вперше, а тому, що це була остання крапля. Там є залякування щодо адвоката, там є залякування щодо свідків. Я точно знаю від самих свідків, що перед їхнім поїздом до Києва на телебачення їх залякували, говорили, не їдьте туди. Я знаю, як телеексперт, бо мене запрошували на деякі програми з цієї теми, що їх знімали з ефіру декілька разів. Ну, тобто, навіть ви розумієте, так, що якби це була проста історія і нічого не приховували, то довкола неї цього всього не було, це по-перше. По-друге, експертизи проводили дві. Чому? Тому що місцевій експертизі ніхто не повірив. І коли зробили експертизу в Києві, то з'ясувалося, що слідів поїзда на тілі там не знайшли. А дитина загинула в результаті відкритої черепно-мозкової травми. І там на тілі є сліди, які свідчать про те, що він не сам собі ці сліди наніс, так? І це точно не поїзд. Це правда, що справа вже дійшла до того, що буде третя ексгумація тіла? Я не здивуюсь, тому що там дуже професійно і активно налаштований адвокат. Там дуже такі міцні морально і духом батьки, які готові пройти всі ці перепони. І я сподіваюся, що люди також не здадуться. Тому що у нас є приклад Павлограда, коли тільки завдяки тому, що люди виходили на вулиці і ЗМІ підтримувало постійно цю хвилю, зловмисник був засуджений довічно. Моторошна історія. Давайте до іншої, не менш моторошної. Державне бюро розслідувань завершило розслідування вбивства 5-річного Кирила Тлявова. Готуються вже передати матеріали справи до суду, обвинувачених четверо. От на вашу думку, цих людей засудять з огляду на те, як просувалося розслідування, як не могли знайти зброю і не знайшли, власне. Чи є шанси, що люди все ж таки будуть відповідати? Бачите, правоохоронці дуже неохоче здають під суд членів своєї системи. І в цій ситуації зіграла, по суті, роль величезну резонансність цієї справи. Те, що ЗМІ висвітлювали, те, що люди так само там збиралися. Але в цій ситуації історія трошки інша. Тут все-таки не навмисне вбивство, тому що у людей, які оце хаотично стріляли, ці поліцейські, що так само є злочином, все-таки не збиралися вбивати саме цього хлопчика. От. Тому вони, безумовно, повинні понести відповідальність. І я сподіваюся, що понесуть саме через резонансність. Бо якби цього не було, то просто їх би прикрили. Справу закрили, зрозуміло. От. Але потрібно розуміти, що все-таки це не навмисне вбивство було. Зрозуміло. Дякую вам за цю розмову. Анна Маляр, найвідоміша українська юрист-кримінолог, відповідала на мої питання. Повне перезавантаження. Верховна Рада цього тижня вирішила звільнити скандальне керівництво Держбюро розслідувань. Але й не тільки це. ДБР працюватиме тепер геть по-новому. Чому це важливо? Іноді здається, що у нас нових правоохоронних органів настворювали вже стільки, що вони один одному просто заважають. Однак, насправді, кожен із них відповідає за свою і дуже конкретну ділянку. От, приміром, ДБР має розслідувати злочини державних службовців. Усі, окрім корупційних, які в компетенції НАБУ. І встигло попрацювати ДБР уже достатньо, щоб показати результат. А от чи хтось його бачив? Скандалів було доволі, гучних заяв про наміри також, помилок ще більше. Результат не змогли.
Тож, що саме тепер зміниться? Та справді це ті зміни, які здатні забезпечити хороші результати розслідувань? І Натоміна з'ясовувала. Листопад 17-го року. Конкурс на посаду голови Державного бюро розслідувань несподівано виграє невідомий загалопрокурор зі Львівщини Роман Труба. Для мене велика честь і висока довіра очолити новостворений правоохоронний орган. Ключовим в роботі буде результат. От тільки результатів не було. Відомство, яке називали аналогом американського ФБР і яке мало розслідувати злочини державних службовців різного рангу, перший рік лише вирішувало організаційні моменти, а решту часу бюро грузло у політичних скандалах і справах дрібних порушників. Якщо подивитися на статистику і структуру цієї статистики по розслідуванню, то 2/3 – це злочини, які пов'язані з самостійним залишенням місць несення військової служби. Це тотальний абсурд. Через таку майже нульову ефективність парламент цього тижня проголосував за перезапуск ДБР. Пояснили тим, що потреба гостра. До правоохоронних органів, які мають, які працювали протягом останнього часу, ну там 5 років чи менше, чим 5 років, є багато питань у суспільства. Вочевидь, вони не є ефективними. Вочевидь, вони потребують, якщо не реформування, бо це слово дещо дискредитувало себе, але перезавантаження. За новими нормами тепер керівництво органу переоберуть і змінять формат його роботи. Вирішили зробити конкурсну комісію з 9 людей. 3 призначатимуться від адміністрації президента, 3 від Верховної Ради і 3 від міжнародних експертів. Однак такий сценарій підтримали лише 2 фракції – «Слуга народу» та «Голос». Решта твердять, йдеться про посилення впливу Банкової на ДБР. Після підписання цього закону це вже не буде незалежний орган, це буде орган, підпорядкований президенту, тому що саме президент буде призначати і звільняти керівництво. Частково це підтверджують і політичні експерти. Ключова ідея цього закону пов'язана не з заміною Труби, а саме з підпорядкуванням ДБР, фактично Офісу президента. Сам Роман Труба тим часом дякував підлеглим, скаржився на опонентів та хвалився. За рік більше 30 тисяч кримінальних проваджень. Половина з них по правоохоронцям. 150 по високопосадовцям, включно з 5-м президентом України. Справді, до списку найгучніших справ відомства можна віднести понад десяток проваджень щодо Петра Порошенка. Вони буквально посипалися після зміни влади. У ДБР підозрюють, що Порошенко на посаді президента перевищував повноваження. Той усе відкидає, а допити ігнорує. Справи вже є, просто так їх не закриєш. Треба буде їх продовжувати. І тому я думаю, що з одного боку Зеленському і Офісу президента на це доведеться реагувати, але й новому керівнику ДБР. Якщо він буде блокувати розвиток цих справ, він буде під ударом, під шаленою критикою. І є суспільний попит на те, щоб покарати Порошенка. Інша річ, що для цього треба зібрати дуже вагомі докази, інакше Порошенка будуть захищати за кордоном. На допити міг піти і сам Роман Труба. У листопаді в мережу злили цілі години записів із кабінету очільника ДБР. У розмовах голос схожий на Трубу, нібито погоджує свої рішення та обговорює хід розслідування низки справ. Згодом Генпрокуратура перевірила аудіозаписи і підстав для відкриття провадження не знайшла. Це стало додатковим чинником звільнення Труби. Це його зробило більш токсичним. Плани поміняти керівника ДБР були влітку. Підлив олії у багаття і арешт начебто кума Труби, колишнього начальника одного з департаментів Генпрокуратури Ігоря Щербини. Той, за даними слідства, за гроші вирішував закриття справ у ДБР. Днями він погорів на хабарі у 150 тисяч доларів. Володимир Зеленський у соцмережі назвав хабарника правою рукою Труби. Саме Ігор Щербина був тією людиною, яка привела Романа Трубу до Сергія Пашинського, Олександра Турчинова 2 роки тому перед обранням його на посаду. І вочевидь, Ігор Щербина дійсно продавав можливість закрити кримінальне провадження в ДБР за гроші. За збігом усіх цих обставин у Романа Труби просто не залишалося шансів всидіти в кріслі очільника Держбюро розслідувань. Тепер же, після підписання президентом нового закону, він має за 5 днів призначити тимчасового директора ДБР. За чутками, це може бути один із нинішніх заступників генпрокурора Віктор Трипак. Те, що Віктор Трипак може очолити ДБР, підтверджують різні джерела. Він, я так розумію, пройшов певне випробування зараз в команді президента, зокрема в Генеральній прокуратурі. Скоріше за все, Рябошапка лобіює чи просуває призначення Трипака на ДБР. Але в чому інтрига? Він буде тимчасовим керівником, тобто виконуючим обов'язки от до завершення конкурсу, чи він виграє конкурс?
От ми цього не знаємо. Одне з найперших завдань нового посадовця – налагодити розслідування справ Майдану, бо вони через правову колізію заблоковані. Але тепер до ДБР переведуть прокурорів, які займалися цим у Генпрокуратурі. А ще потрібно доукомплектувати слідчими регіональні відділення. В контексті грошей їм виділено на наступний рік 2 мільярда гривень. Це більш ніж достатньо для функціонування органу, в якому буде працювати 1600 осіб. Слідом за оновленням ДБР, прогнозують експерти, наступного року може змінитися і керівництво САП та НАБУ. Звісно, за умови, якщо ті не підвищать свою результативність. Думаю, що черга дійде до них, просто заважає зараз складна процедура заміни. Інна Томіна, Андрій Раман, подробиці тижня, телеканал «Інтер». 11 днів без їжі. Український моряк Анатолій Черкаський припинив голодування. Чоловік, нагадаю, перебуває у грецькій в'язниці Маландріно. Його засудили на 70 років за перевезення нелегальних мігрантів. Позаминулої неділі він розпочав голодування на знак протесту проти бездіяльності української влади і дипломатів. Вимога єдина – передати президентові України лист. Наразі у грецьких тюрмах понад 200 українців зі схожими звинуваченнями. Моряків засуджують на десятки, а подекуди на сотні років ув'язнення. Ми звернулися до українського МЗС за роз'ясненнями та відповіді на запит чекаємо вже другий тиждень. Хоча наступного дня після виходу нашого сюжету заступник директора департаменту консульської служби Василь Кирилич дав коментар іншим ЗМІ. Запевнив, міністерство працює над поверненням українців і планує підписати з Грецією відповідний договір. Цього тижня дипломати зв'язалися з сестрою моряка, який оголосив голодування, переконують, лист Анатолія Черкаського вже в Офісі президента і попросили припинити голодування. Ув'язнений повірив, до нового року чекає на письмову відповідь Володимира Зеленського. Дипломаты дали обещание, что письмо, которое попадет лично в руки президента, и я надеюсь, что глава государства возьмет под личный контроль освобождение нас, украинских моряков, которые в грецких тюрьмах уже давно находимся. Если обманут, дело может принять другой совсем оборот, и голодовку тогда уже объявят уже много наших ребят, которые находятся по другим тюрьмам Греции. Темний бік турборежиму у Верховній Раді. Коли монобільшість поспішає і голосує неуважно, депутатам вдається протягувати, ну, просто ганебні поправки. От, приміром, нещодавно взяли й допомогли чорним лісорубам. Хоча сам Володимир Зеленський не раз казав, що знищення українських лісів треба негайно припинити. Жанна Дудчак продовжить цю тему. Голі гірські схили і сотні гектарів пустки. Куди не глянь, самі пеньки. Де винищення лісу? Так не робила колись. Це ужас. Я пробив лісі 40 років, але такого я не допускав такого, щоб тільки був. Карпати нині нагадують зону екологічного лиха. Замість величних лісів – чагарники та залисини. Це, можна сказати, так як варварство. Бо це не нищиться так природа. Рубають гектарами. Всюди. Навіть у національних парках та заповідниках. Щороку в Україні знищують понад 40 тисяч гектарів лісу. А ще є рубки, які не потрапляють у жодну статистику. Нелегальна заготівля. І її обсяги просто рекордні. Масштаби катастрофічні. Суцільні вирубані гори, прямо гори, які лисі, і вони вже не підлягають поновленню, їхня фауна і флора знищена повністю. І це при тому, що в Україні діє заборона і на вирубку лісу, і на його вивезення. Та чорні лісоруби легко обходять закон. Їхні схеми давно відпрацьовані. Найпоширеніша – це санітарна чистка. На паперах під пилу йдуть хворі дерева та сухостій. В реальності – всі цінні породи. Опалюють кору дерева у кількох, там, наприклад, місцях і показують, що там ніби була якась місцева пожежа. І під це вже вона рахується деревина не ділова, а її зрубують ніби як санітарну рубку. А ще рубають кілька разів по одному і тому ж срубному квитку або граються із обсягами деревини. Прості хитрощі лісової корупції, на яких заробляють мільйони. Декларується одно матеріали, а ми знаходимо протилежне. 4 200 000 в агролісів ділянки. 700 кубів. Ну скільки можна було рубати? Ну скільки? В одного лісника. Прикарпаття. Національний природний парк Гуцульщина. Понад 32 000 гектарів природно-заповідних земель.
Чорні лісоруби добралися вже й сюди. Одна із місцевих сільрад кілька років тому просто відтисла в нацпарку ці 900 гектарів. І це ще одна зі схем, аби пустити ліс під пилу. Території, які в нас є, захоплюються, не знаю, як їх назвати, рейдерські чи яким чином, державним підприємством Куцьке лісове господарство і Пістинською сільською радою. Спочатку депутати Пістинської сільради розширили межі села, включивши лісові масиви. Далі самовільно передали їх Куцькому лісгоспу, і ті відразу взялися за пили. Згідно даних Держгеокадастру, головного управління Держгеокадастру Івано-Франківської області, от бачите, оцей документ, чітко відповідь дає, що за ДП «Куцьке лісове господарство» рахується 23 тисячі 3 гектари. Ми абсолютно впевнені в тому, що це незаконне вирубування, підтверджено судом землекористувати Національний парк Гуцульщина. І той захват, який робить «Куцький лісгосп», він абсолютно незаконний. Кому належить земля? Суд розбирається вже кілька років, а «Куцький лісгосп» квартал за кварталом рубає і нині. А це вже Карпатський біосферний заповідник на Закарпатті. І тут теж рубають, і теж масштабно, і незаконно. Посадовці заповідника викрили СБУ, коли ті організували вирубку лісу по встановленні санітарні норми. Після чого цю незаконно заготовлену деревину реалізовували спільникам. І таких злочинів в Україні щороку фіксують на мільйони гривень, і це лише офіційно. Нинішня влада розпочала масштабну кампанію за збереження лісу. У жовтні депутати ухвалили закон про заборону суцільної вирубки і лицево-букових лісів на гірських схилах. От тільки цей закон замість заборони став черговою легальною схемою для чорних лісорубів. А все через поправки, які внесли народні депутати Олег Бондаренко та Степан Івахів. Рубка в високогірних лісах більше 1100 метрів не дозволялося. А тепер цього нема написано. А в нас як не написано, то й не робить. Треба вернутися до того, ще раз вернутися до того закону, внести правку. Навіщо викинули? Випадково чи зумисне? Ми вносили ці правки. Ці правки нам не дійшли від екологів. Тобто не від лісників, як хтось каже, а саме від організації, що опікується тому рахунку і збереженням Карпат. Я сподіваюся, що ніхто не скористається. Насправді ми не бачимо таких ризиків, таких великих ризиків, як вбачають дехто з експертів. Та ж сама рубка буде. Тобто вона та ж сама суцільна, просто прикривається от такою ніби поступовою рубкою. Узаконили вирубки в саме високогір'ї, тому що вони вже на низах вже повирубували всі дерева, ну, цінних порід, та? От тих ялових порід або грабових чи букових порід. І тому їм треба йти далі вгори, щоб знищити повністю українську природу. Це фактично екологічне лихо. Потрібна українська крадена деревина. Мораторій на експорт лісу-кругляка діє вже більше 4 років. При цьому тіньовий експорт квітне. Про контрабанду українського лісу говорить вся Європа. Нашу державу називають найбільшим постачальником нелегальної деревини в ЄС. За даними британської неурядової організації S-Site, за час дії мораторію експорт деревини зріс на майже 80%. У 2017-му перевищив мільярд євро. Буковина, Прикарпаття, Закарпаття. Регіони різні, схеми однакові. Підроблена митна документація та використання по кілька разів одних і тих же накладних. Як обійти мораторій? На практиці виявилось доволі легко. Закон забороняє експорт лісу-кругляку, а все інше можна і не в обмеженій кількості. Тож дерева найчастіше вивозять під виглядом дров, які ніби у касті, ледь перетнувши кордон, перетворюються в ділову деревину. Чи можна зупинити незаконну рубку і контрабанду? Аби навести лад лісовій галузі, її потрібно реформувати, в один голос заявляють експерти. Нині лісники самі встановлюють правила, самі рубають і самі себе контролюють. В Україні досі не впорядковані лісові фонди, лише на Прикарпатті десятки тисяч гектарів необлікованого лісу. З радянських часів вони значаться як чагарники, а насправді – столітні ліси. Основне джерело контрабанди. Жан Дучак, Катерина Лисенко, Мар'яна Мартин. Це новий Автонас. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Уряди приходять і йдуть, а головний хворий у Кабміні залишається незмінним. Це Міністерство охорони здоров'я. Жодного спокійного тижня ще не було після зміни влади, щоб МОЗ не подарувало чогось скандального. То когось призначили так, що в суспільстві обурюються, то хтось вирішив піти з міністерства і у відповідь чергова порція гніву. Ось і сьогодні новина. МОЗ залишає керівниця одного з директоратів Ірина Литовченко. Причому разом із командою. Нещодавно пішов Олег Петренко, він очолював Національну службу здоров'я.
Саме через цей орган проходять десятки мільярдів державних видатків на медицину. Як працюватиме служба далі, не зрозуміло. Своє звільнення вони пояснюють, цитую, неспівпадінням цінностей у них із новою міністеркою Зоряною Скалецькою. А вона намагається заспокоїти суспільство. Мовляв, не страшно, а навіть і добре, коли йдуть люди, які не здатні доводити до кінця реформи. Однак насправді страшно те, що усі такі чиновницькі суперечки відбуваються на тлі справжніх великих проблем у медицині. Ось тільки цього тижня у Львові протестували працівники швидкої допомоги. От уявіть собі, доставник піци у великому місті отримує зарплату до 15 тисяч гривень, а лікар львівської швидкої – до 4 тисяч. Та ще й ці гроші затримують. І це дуже і дуже показовий приклад. Як же вилікувати Міністерство охорони здоров'я та що буде далі з реформою медицини, давайте запитаємо у Ірини Сисоєнко, медичного юриста і політика, яка намагається зробити медицину в Україні цивілізованою. Пані Ірино, я дякую вам, що ви знайшли час і завітали до нашої студії. Ну, давайте почнімо з ситуації з екстреною медициною у Львові, ну, і взагалі в Україні. От чому люди змушені протестувати лише для того, щоб отримати ті мінімальні кошти, які держава їм зараз платить? Чому так? І чи насправді держава не може платити більше зараз лікарям? Держава зобов'язана оплачувати працю тих, хто щохвилини рятує життя кожного з нас. І ми всі знаємо, що в Україні є три служби порятунку. Це пожежники, це поліція і це екстрена медична допомога. Так ось, саме екстрена медична допомога, працівники одержують заробітну плату в два рази нижче, ніж одержують поліцейські і ніж одержують пожежники. Чому? Чому саме так? Чому в Україні найнижчі зарплати у тих, хто постійно займається тим, що всупереч навіть і жертвуючи своїм життям, виїжджають на виклики за номером 103. Також хочу сказати про те, що така ситуація призводить до того, що вже є областя в Україні, наприклад, Миколаївська область, Чернівецька область, де на 30% не вистачає кількості водіїв бригади екстреної медичної допомоги. Тобто, по суті, ми бачимо, що відбулася в цьому році добра ініціатива президента, коли за кошти фонду були поставлені нові машини швидкої допомоги. Це те, що ніколи не було за державні кошти останні 4 роки, але ці машини будуть стояти пусті, тому що не буде кому там працювати і їздити на них. Ну, ось така низька зарплата, вона ж викликає наступну дуже болючу проблему для української медицини. Це еміграція трудова. Так, у нас же дійсно є і області, і районні лікарні, де просто немає лікарів. Люди їдуть за кордон, зрозуміло, для чого. Для того, щоб заробити якусь гідні гроші порівняно з Україною. От які політичні кроки потрібні на сьогоднішній день, щоб зупинити цю ганебну практику для України? На цьому тижні відбулася гарна ініціатива президента України, що формується державна програма по поверненню українців із-за кордону назад на Україну. І я вважаю, що зараз і у президента, і у уряду є шанс поки що зберегти тих, хто зараз активно іммігрує за кордон. Це якраз працівники екстреної медичної допомоги. І питання підняття заробітних плат може стати якраз тим єдиним, по суті, порятунком служби екстреної допомоги. Тому що інакше, я впевнена, що вже через рік і президент, і уряд будуть думати про те, як приймати державну програму і якими механізмами повертати назад в Україну лікарів, фельдшерів, водіїв. І ще думати про те, що, можливо, потрібно думати і про приїзд іноземних медиків, тому що в Україні не буде кому працювати. Не буде кому лікувати. Ну, добре, а що ми бачимо на сьогоднішній день? Хоч, бодай, якісь кроки уряд робить у цьому напрямку? Бюджет наступного року ви аналізували у медичній, з медичної точки зору? Чи достатньо там коштів, щоб хоча б не виникало гострих проблем з виплатою зарплат? Мені дуже прикро констатувати те, що той закон, який ми прийняли в парламенті 8-го скликання, в форматі того, що на медицину, на програму державних гарантій має бути передбачено в бюджеті не менше, ніж 5% від ВВП, але цих коштів немає. Тобто, знову 2,9% від ВВП – це кошти на медицину, знову за остаточним принципом. І хочу сказати, що, на жаль, наступний рік в питаннях державної і комунальної медицини він буде неймовірно складний,
він буде неймовірно важкий, тому що буде перехід на нову організаційно-правову форму медичні заклади районних, обласних, міських лікарень. І буде певний хаос відбуватись, тому що уряд не підготував фінансову модель госпітальної ланки, уряд не підготував модель управління для закладів охорони здоров'я комунальної державної форми власності. І тому буде певний хаос, який вже в наступному році стане. Про другий етап медичної реформи, який має розпочатися з 1 квітня, про який вже заявила Зоряна Скалецька. Так, з 1 квітня, але ті тарифи, які закладаються з 1 квітня на оплату тих самих інсультів, інфарктів, те, що задекларовано урядом, то вони не покривають тих потреб, які потрібні. І, по суті, кошти, які будуть виділятись на закупівлю цих послуг, вони не будуть тими коштами, які потрібні будуть для лікарень, щоб справді повністю оплатити і лікарські засоби, і заробітну плату, і комунальні послуги, все те, що сьогодні перекладено на безпосереднє таке державне фінансування. І ми зараз можемо прогнозувати, що з 1 квітня вся ця реформа може і забуксувати, в принципі. Знаєте, я впевнена в тому, що наступний рік він буде неймовірно важкий, складний в питаннях державної і комунальної медицини. Саму ситуацію у Міністерстві охорони здоров'я, як ви оцінюєте? Чому так багато скандалів? Да? Вони постійно на слуху, чи не розповідав, що щотижня щось новеньке і новеньке і новеньке. То звільнення, то не такі призначення. Це нормальний процес для першого періоду роботи, а далі все буде, ну, як це устаканиться, як то говорять у народі. Чи все ж таки ми маємо велику проблему з міністерством? Знаєте, перебуваючи в політиці, я вже, мабуть, бачу третього міністра охорони здоров'я на цій посаді. Хочу сказати одне, що будь-яка людина, яка приходить на цю посаду, вона має розуміти, що це не її власність Міністерства охорони здоров'я. Це менеджер, який приходить управляти галузю, і менеджер, який не має права на певні власні амбіції, на якісь там хтось подобається, комусь хтось не подобається, тому що ти приходиш управляти галузю, від якої залежить життя людей. І питання зменшення смертності задекларовано урядом як основна ініціатива на наступний рік, і якраз міністр охорони здоров'я має стати тією людиною, яка безпосередньо на своїх плечах буде захищати і кожного лікаря, і кожного пацієнта. Лише тоді справді ця задача буде реалізована. А ті, хто мають особисті амбіції, особисті певні емоції, будуть програвати. Ну що я тут можу додати, що я б на місці чиновників та урядовців прислухався б до останніх слів, адже на мої питання відповідала Ірина Сисоєнко, дуже досвідчений медичний юрист, політик і колишній заступник голови парламентського комітету з охорони здоров'я. Дякую вам за цю розмову. Дякую вам за зустріч. Головні питання наступного політичного тижня, а також підготовку до саміту в нормандському форматі прокоментували сьогодні і в парламентській опозиції. Ось що сказав Юрій Бойко. Я хочу напомнить, что прошлая встреча, которая была 3 года назад, закончилась решением, что будет создана дорожная карта пути к миру, и в которой будут прописаны конкретные шаги, сообразующиеся с Минскими соглашениями. И вот мы ожидаем, что будет такая дорожная карта, которая поведет нашу страну к миру. Я рассчитываю, что сам факт проведения встречи в нормандском формате после 3-летнего перерыва – это безусловный плюс. И мы рассчитываем, что будут конкретные результаты по этой встрече вот, по дорожной карте. К закону, который был принят в первом чтении, уже дано более 4000 правок, потому что в том виде, в котором он предлагался, это колоссальная социальная и политическая провокация против страны и ее людей. Потому что в этом законе сделано все для того, чтобы фермера убрать, чтобы землю выкупили крупные аграрии, транснациональные, международные финансовые спекулянты и людей выкинули с родной земли. И вот когда стало ясно, что страну пытается сломать через колено, и отражением этого стал парламент, потому что все фракции отказались голосовать, кроме «Слуги народа», за этот законопроект, то будут пытаться найти какие-то механизмы, но здесь ключевое. Надо послушать украинских фермеров, надо послушать людей, которые хотят добра своей стране, которые хотят цивилизованного развития, и только потом, после референдума, принимать какие-либо решения относительно внедрения этого закона. Но мы однозначно будем ставить постановление парламента о восстановлении выплат, согласно решению, социальных выплат согласно решению Конституционного суда, потому что когда
не выполняется решение Конституционного суда по выплатам чернобыльцам, инвалидам, матерям-одиночкам, и парламент не принимает никаких мер к этому, это безобразие. Поэтому мы будем ставить, чтобы были эти выплаты. Мы будем ставить законопроект по снижению стоимости газа за счет снятия НДС с него. Мы будем ставить законопроект по социальной поддержке и выплатам детям, пострадавших от войны. Сегодня очень много детей пострадали от войны, они нуждаются в поддержке. Черговий скандал у Федерації футболу України. Її очільника Андрія Павелка підозрюють у корупційних порушеннях на сотні мільйонів гривень. Усі подробиці далі. Елітні автівки, розкішні маєтки та чартерні перельоти. Якщо на футбольні матчі, то завжди з родиною і приватним літаком. За грою українських команд очільник Федерації футболу України Андрій Павелко стежив лише із VIP-секції. Вони знімали родинне елітне помешкання майже за 17 тисяч доларів на місяць. Також чисельні мали відпустки, відрядження за кордоні, переліти на VIP-ложе на різноманітні футбольні матчі по всьому світі за рахунок УЄФА і ФІФА. Також не було задекларовано автомобіль Бентлі, не вніс зазначене операцію, декларацію про те, що він має майнові зобов'язання у розмірі 212 мільйонів гривень. Перевіркою декларацій екс-нардепа за 2015, 16 і 17 роки Нацагентство із запобігання корупції встановило факти порушень Павелка, але потім затвердило рішення про їх відсутність. Було встановлено ці порушення, проєкт виписаний, як визнає факт цих порушень. Проте через тиск, який відбувся правлячий на той момент партії, і безпосередньо, я не буду цього скривати, безпосередньо керівник НАЗК Мангул виконав фактично пряму вказівку найвищих органів державної влади, я так розумію, що це був президент України, і він в порушення тих проєктів прийнято було рішення про те, що відсутнє право порушення в декларуванні. Сфальсифіковані рішення НАЗК активісти оскаржили в суді. І сьогодні Нацагентство в судовому засіданні офіційно визнало позовні вимоги антикорупціонерів, чим фактично підтвердило корупційні порушення Павелка і фальсифікацію рішень щодо нього екс-головою Національного агентства Мангулом. Керівництвом Національного агентства з питань запобігання корупції прийнято рішення про визнання позову. Три позови від активістів за кожною з декларацій об'єднали в одне провадження. Андрія Павелка суд залучив до справи третьою стороною. В даному випадку ми є третьою стороною, визнано судою. Більш того, і позивач в позовній заяві вказав наше прізвище. То ми вважаємо, що тим самим наше право порушено. Ми хочемо довести в суді абсурдність всіх звинувачень і що врешті ніякого порушення не було. Адвокат екс-нардепа сьогодні клопотав про закрите засідання через ризик розголошення особистих даних родини очільника ФФУ. Та суд не погодився через суспільний інтерес. За скандалами навколо Павелка активісти стежать не перший рік. Правоохоронними органами зареєстровано 6 кримінальних проваджень стосовно Андрія Павелка. Одна з найгучніших справ – за фактом розкрадання понад мільярда бюджетних коштів при реалізації програми з будівництва футбольних полів зі штучним покриттям. В державній структурі Мінрегіонбуд було розміщено типову записку, що штучну траву потрібно, варто купувати саме такої специфікації, яку за дивовижним збігом обставин випускає FFU Production і завод з виробництва штучних полів. Тобто, в принципі, це була така собі, можна сказати, створена монополізацію. Корупційні скандали у Федерації футболу зацікавили і народних обранців. Діяльність організації та його очільника досліджуватиме створена в парламенті тимчасова слідча комісія. Даніїл Снісер, Василь Синіцин, подробиці тижня, телеканал Інтер. Це подробиці тижня. Ми продовжуємо. Із настанням холодів люди, які не мають дому, змушені буквально боротися за кожен свій день. Морозні ночі майже не залишають шансів дожити до ранку. У безхатьків вибір невеликий, де можна врятуватися. Вокзали, підземки, занедбані будинки та нечисленні нічліжки. Ну, ще пункти обігріву. Моя колега зібрала історії безхатьків про драми людей, яких урівняла вулиця, Ксенія Барвіненко. Їхнє життя за межею. Я просто хотіла повіситися.
мені нікуди йти. Вони – люди невидимки, не цікаві для держави і не бажані для суспільства. Люди якісь ожесточені, хіба ми виноваті в таке время? Ну от я отакую, отакую. Жертви долі чи винуватці своїх нещасть. Тут він приїхав з дому на заробітки в Київ, його обокрали, і він стесняється їхати додому. Я знаю таких людей, які по 20 років живуть на вулиці. Здесь, в Києві. Да, із-за того, що стесняються поїхати домой. Та де межа, за якою неможливо повернутися до нормального життя? Ситуації різні були. І весьма дуже такі складні і опасні. Люди без місця постійного проживання за радянською абревіатурою – бомжі. Їх в Україні за офіційними даними 16 тисяч, за неофіційними – близько чверть мільйона. Таку величезну різницю в цифрах пояснити легко. Без хатьків порахувати складно, більшість не мають документів. А отже, їх не існує для держави. Серед таких – Олексій Степанов. 25 років назад я продав свій дом. Уїхав в Росію, жив там нелегально. Оттуда мене депортували. Та за документами чоловік і досі в Росії, а після того, як у нього викрали посвідчення особи довести своє перебування на територію України, Олексій не може. Тому бомжує. Притулок знайшов у нічліжці доброчинної організації. Здесь я вже четверту зиму, просто свого жилья нет. І фізично я вже його не куплю. В прошлом году 10 чоловік моїх знайомих умерло. Із-за того, що вони постіснялись прийти сюди. До цього чоловік кілька років жив просто на вулиці. Літом там ботанічний парк, там десь на скам'яці переночуєш. Та значно складніше взимку. Жити на вулиці в холод – це виживати. Щоб не замерзнути, Олексій шукав прихистку по підвалах, ночував у електричках. Їдеш на Нежин, далеко їхати, там 3 години, спиш у це час. На вокзалі там 2-3 години, перша електричка обратно на Київ. Или на Гребенку, на Мироновку, багато куди, на Фастов. Та найскладніше для людей на вулиці навіть не знайти теплий прихисток, а не втратити себе і людську гідність. Холод зимою – це для чоловіка голод і холод – це найстрашніше. Отношення просто ти вже, коли ти живеш на вулиці, ти привикаєш, що тебе відносяться як бомжу. Реально. На улице люди начинают спиваться. Чем больше они спиваются, тем больше они, ну, относятся наплевательски к себе. У цій нічліжці не просто фізично рятують безхатьків. Тут їм допомагають і морально. Дають необхідний мінімум, щоб люди почувалися людьми. Власне ліжко, чисту постіль, гарячу вечерю. Також маємо душову кабіну, пральні машини, де людина може піти покупатися. Ну, трошки в такому аварійному стані, бо багато людей як в день приходять, так і в ніч. То є душові, то є пральні машини, де клієнт може прийти прибрати свої речі. До речі, то куртка одного із клієнтів, також маємо сушильні машини. А ще ця доброчинна організація допомагає безхатькам відновити документи і знайти роботу. А старших людей влаштовують до будинків престарілих. Ми працюємо в лікарнях з тими людьми, які інваліди, знаходяться в лікарнях або... преклонного возраста пенсионного, бездомные, как правило, у них нет паспорта. Иногда этот паспорт был утерян еще в годы до самостоятельности Украины. Это очень трудно его восстановить. Без паспорта у них нет пенсии. А це подібний центр допомоги, але вже державний. Тут є і нічліжка, і соціальний готель. Ночівля тут платна від 10 до 18 гривень. Для того, щоб у людини була мотивація, і не створювалось споживацьке ставлення до таких послуг, які ми надаємо. Любов Сапліна в будинку соціального піклування живе майже рік, бо більше немає де. 12 років жінка пропрацювала двірником. 2016-го навіть отримала квартиру від держави. Та тільки заселитися в неї не змогла. Мене просто виселили, викинули на вулицю і все, я прийшла сюди. Квартиру пані Любові цинічно відібрали, підробивши документи. Вони написали від мене заяву, що я Сапліна Любов Георгіївна. Прошу приписати мою квартиру по ордеру. Мене Сапліну Любов Георгіївну. І Прохоменко, не знаю, як його сина зовуть, Сергійовича. Дуже щаслива я була в нашій житті, розумієте? Коли в житті, просто прийти. Жертви квартирних афер або складних сімейних обставин і особистих трагедій, або ж власних гріхів.
тисячі таких різних доль, та всіх випробовує вулиця. А в останні роки з'явилася ще одна категорія безхатьків, у яких дах над головою забрала війна. Володимир Іванович – переселенець із Луганська. Майже 3 роки живе в цьому соціальному готелі. Кімнатку ділить із 2 чоловіками. Кімната 3 чоловіка, де живе. Тут всі живуть з зони АТО. Роман з Горловки, Сергій з Макеївки. Ну, я теж з Красного Луча. До того, як потрапив сюди, певний час поневірявся по знайомих або жив просто неба. У своє время я жив на Верховцах, там от у одних людей. От приходилось там жити просто, ну, целлофан, відкрите небо. Вот, ну, це десь літній, допустим, там сентябрь. Октябрь, ноябрь. Пан Володимир – один із тих, хто не опускає рук. У кімнатці, де ледь розмістили 3 ліжка, пише картини, вчить англійську та готується до напівмарафону. Займаюся англійським постійно, углублено. От, і продовжую працювати. Зараз 70 років, я постійно, зараз стадіон є рядом, готуюся, буду от участвувати в полумарафоні тут, в Києві. Адже, зрештою, це не так важливо. Чи є в людини дах над головою, чи вона намагається вижити на вулиці, гріючись по електричках чи притулках. Ну, погода і проче, там може спосовитися, там одягнутися, там настроїтися. От. А люди, звісно, складно. Взагалі люди – це саме складно. Бо вижити на вулиці – це не лише врятуватися від морозів, а ще й від людської ситої зверхності і байдужості. Ксенія Барвіненко, Сергій Дубінін та Володимир Самченко. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». На цьому все на сьогодні. Дякую, що дивилися. До зустрічі наступної п'ятниці.